Михайло Саакашвілі більше не топ-реформатор. Останніми тижнями він з усіх сил лає в українську владу. Однак сьогодні Міхо несподівано притих і з благаючим поглядом попросив політичного притулку. Так сталося, що тема майбутнього Саакашвілі цікава тільки нашому ботану. Тож найрозумніший бандерлог розібрався з перспективами Михайла Ніколозовича, і хороших новин для колишнього президента він не знайшов. Докладніше дивіться в нашому сюжеті і пам'ятайте, громадянство як горобець. Вилетить – не піймаєш. Він був президентом. Нельзя останавливаться. Губернатором. Ко мне можно любо подойти поговорить. Та реформатором. Общество требует решительных реформ. Але сьогодні відомий Михаїл всього-навсього апатрід, тобто людина без громадянства. Повернутись до України, аби її вкотре врятувати, йому було непросто. Але він зміг. І зараз його адвокати штурмують міграційну службу, аби надати йому в Україні політичний притулок. Як-ніяк на Вотчині, проти нього відкрито чимало кримінальних справ. Громадянство України Міхо отримав за лічені дні. Позбавили громадянства за лічені години. Однак бандерлогам чомусь здається, що політичний притулок Саакашвілі отримуватиме трохи довше. Рік, а може й 10. Адже процедура непроста і насичена бюрократичними нюансами. Плюс сам Міхо потрапив в немилість до української влади. Це не зовсім статус політичного біженця, але в принципі це еквівалент. Ось такі документи в Україні видають тим, хто попросив у держави прихистку. Оставатися було смертельно опасно. 3 роки тому російський художник вирішив підтримати Україну політичним плакатом. Чудовищна виставка відкрилась в Києві, називається вона «Вполне собі невинна. 100 лучших агітаційних плакатів». Опісля цькувань та погроз – переїзд до України та новий статус. Питання безпечності лежать цілком повністю на мені. От тільки ось цей документ художник отримував в міграційній службі трохи більше року. Плани в Михаїла куди серйозніші. Якщо міграційна служба почне буксувати, той відправиться до суду. Ну, у мене 3 рази вийшло укритися, ти що? А це політолог з Білорусі. За 8 років міграційна служба вже 3 рази відмовляла йому в отриманні статусу біженця. Мені міграційна служба 3 рази відказувала, 3 рази подавав суд, 3 рази вигравав. Він запевняє, його історія не поодинока. Куди легше отримати американський грін-карт, ані статус біженця в Україні. Я сам процедурую получення статусу біженця вже 8 років как. То що ж робити Михаїлу? Бандерлоги пропонують запасний варіант. Ніхто не заважає грузинському апатріду знайти нове кохання в Україні та просто одружитися. Хто таким чином подарує йому щасливий шлюб і громадянство, здогадатися нескладно. План Б – знайти давніх родичів в Україні. Хто зна, можливо, в екс-президента тут є сім'я. Я готовий в будь-який момент подойти. Хоча куди простіше, можна запросто стати чиїмось сином або дочкою. Не пройшло і місяця після гучного повернення апатріда до України. А отже, найцікавіші пригоди реформаторів-вигнанців лише попереду. Ребята, молодці, я вас люблю!